Тернополі в чоловіка викрали велосипед, який він залишив на території міської дитячої лікарні, де працює. За словами потерпілого, він вранці приїхав на роботу на двоколісному, а ввечері, коли збирався додому, виявив зникнення свого транспорту. Вийти на слід злодія правоохоронцям допомогли камери відеоспостереження, які зафіксували момент вчинення крадіжки. Злочинцем виявився 42-річний тернополянин, який неодноразово був судимий за подібні злочини. На даний час було встановлено, що дана особа причетна до інших кримінальних правопорушень, а саме дана особа була вчиняла крадіжки із торговельних центрів та з ринків. З лютого 2019 року даною особою було вчинено 7 фактів крадіжок. Так як зі слів останнього, дані речі, які він викрадав, він їх збував на ринку, за які отримав гроші для проживання. Зараз за крадіжку чоловіку загрожує позбавлення волі на строк до 6 років.